Відсутність постійного місця проживання та стабільної роботи – бюрократичні перепони для отримання допомоги від держави. З такими проблемами стикаються нині внутрішньо переміщені особи, а також ветерани та ветеранки російсько-української війни в нашій області. Про це Суспільному на регіональному форумі «Права людини в умовах війни Хмельниччина» розповіла представниця Уповноваженого з прав людини в Хмельницькій області Оксана Кізаєва. З її слів, дотримання прав саме цих двох верств – населення обговорювалось на форумі з владою області, представниками тергромад та громадськими організаціями. Тобто житло в першу чергу, працевлаштування, звісно, також серед ветеранів, це проходження МСЕК, це оформлення різних соціальних виплат, це реабілітація. Ну, до нас найчастіше звертаються, це в тому випадку, коли ветеран вже звернувся в ту структуру, яка має вирішити певне питання, чи то МСЕК, чи то відповідний орган місцевого самоврядування, там ТЦК і так далі. Тобто в певний орган він звернувся і йому відмовили або він не отримував взагалі результату. Серед учасників обговорення був ветеран російсько-української війни, військовий психолог Олександр Дарморос. Для ветеранів війни, розповів, бюрократія в державних структурах при отриманні соціальної допомоги є однією із найгостріших проблем, на яку варто звернути увагу. Ця проблематика піднімається з 2014 року. І вирішення дуже-дуже мінімальне. Я вже сьогодні казав, що був період, що протези видавали нові протези без індивідуальної програми реабілітації. Тобто раніше 2 роки, зараз 4,5, на 4,5 роки видається один протез. Проте добитися їх дуже важко. І для чого мені весь час доказувати, що 2 роки, що в мене немає ноги і що в мене відсутній зір? За словами представниці Уповноваженого з прав людини Оксани Кізаєвої, за минулий рік на Хмельниччині було зареєстровано 3 тисячі звернень про порушення прав людини.